наші хлопці під Вундвахою стоять уже 7 днів без світла. І слава Богу, що є люди такі, які відгукнулися, і нам 1,5 кілометра мідного електропроводу закупили через енергетиків, через енергетик, верніше, і через водоканал Рівенщини відгукнувся мер міста Рівного. І на сьогоднішній день цей дріт повернувся до нас в Чернівці, тому що машина обламалась по дорозі, і ми зараз фактично його грузимо. І фотозвіт буде хлопцям. Хлопці нам передадуть. Я з ними спілкувалася. Вони на цей час позичили генератор. Генератор на 4 дні в Волновасі. І на сьогоднішній день вони знову вже без світла. Так що надіюсь, що цей дріт їм допоможе.